Ми були такі молоді, завзяті. Сарафанне радіо нам постійно давало нових клієнтів. Звичайно, зараз ми можемо собі це дозволити, окремий відділ, людей, бюджет. Не всі, хто класно продає, потім класно це реалізує. Цей баланс – це досить складна річ. Ти повинен розуміти, що юриспруденцією класичною ти займаєшся там, в кращому випадку 20% свого часу, все інше – це менеджмент. Звичайно, що не всі будуть задоволені всім. Потрібно розуміти, що партнерство – це як шлюб. Якимось азам бізнесу потрібно навчати абсолютно всіх. В ідеалі, звичайно, ми прагнемо до того, щоб в нас були такі універсальні солдати. Хто твій партнер, кому ти зможеш подзвонити вночі і сказати, в мене така проблема. Ми даємо можливість всім попробувати себе в різних напрямках. Багато таких інших речей, це насправді, якщо заглибитись, подумати, ну мені це, мені страшно. Всім привіт. Вот, мы находимся в офисе юридической компании Totem, и вот непосредственно... Уже сразу? Да, мы пишем бэкстейджи, вот, поэтому пока ребята готовят аппаратуру, можно немножко пообщаться, да, чуть на камеру. Давайте походим. Давайте сходим, ресепшн, коридор, кухня. Вот, у нас кухня тут. Смачного, дівчата. Да. Тут відділ у нас. Привіт, хлопці. От, практика будівництва капітальних інвестицій. Не вся, звичайно, але більшість. Круто. Ми можемо ще переговорно зайти. Добрий день. Тут наша переговорна кімната, зараз співбесіда на так. Можемо тут подивитись, тут теж колеги у нас. Ніхто не працює, бачите, всі в полі. На раду, да, в поля. Слухаємо сесію міської ради. Ага, так. Да. Друзі, колеги, всім привіт! З вами Олексій Кравченко, це Legal Talks, і ми в гостях юридичної компанії Totem. З Юрієм, керуючим партнером, Юрієм Хапко. Дуже приємно, що ми в тебе в гостях. Хочеться задати питання стосовно бренду юридичної компанії, звідки він з'явився, що таке Totem. Хай наші глядачі трошки дізнаються про цей термін. Так? Totem – це… Ну, ми не були дуже оригінальні, ми як з партнером, з Богданом, не дуже любили латинь, да, коли вчилися, але до неї звернулися, коли думали про назву і вибрали Totem, тому що ми були такі молоді, завзяті, з великими планами, хотіли осягнути все. І Totem це і означає всеосяжний з латині, якщо перекласти. От, і тоді ми прийняли таке рішення, що воно начебто... Хороше слово, просте і менш більш відображає те, до чого ми прагнемо. От. І таким чином в нас з'явився такий бренд, така назва Totem. Добре, що ти згадав про молодість, тому хочеться дізнатися, скільки років компанії і як вона була створена. Компанії якщо можна сказати, що це була компанія, ми починали разом двох. З моїм партнером, з Богданом, от в нас було декілька кейсів, клієнтів, там їх можна було порахувати на одній руці. От, і ми почали спільно цим займатися. Це був 2011 рік, кінець 10-го, початок 11-го року, десь, мабуть, лютий, січень. От. Коли ми вже почали вдвох працювати, формалізовано це не було те, що є зараз. Без створення, без оболочки якоїсь, просто працювали, надавали послуги і постійно брали сарафанне радіо, нам постійно давало нових клієнтів. По великому рахунку ми почали рекламою як такою, чи піаром, чи маркетингом займатися років 2-3 назад. До цього це все було сарафанне радіо, навіть на сайту не було. Ну, до речі, от. Я тобі скажу, як діджитал-маркетолог, ви дуже гарно присутні у Фейсбуці, я бачу вашу рекламу, я бачу ваш сайт, є з чим працювати, так. Але, шановні глядачі, юридичні фірми повинні виходити в Фейсбук не просто на рівень якихось постів, а вже повноцінно спускати
рекламних кампаній. Ну, я бачу, що реклама вже така зі смислом. Ну, це SMM-стратегія, так. Є в нас окремий відділ, який цим займається. Я дуже вдячний хлопцям, дівчатам, які цим займаються. Це великий пласт роботи, професійної, і не потрібно, ну, зневажати це. Тобто, приділяти цьому потрібно багато часу. Звичайно, зараз ми можемо собі це дозволити, окремий відділ, людей, бюджет, SMM-стратегії, багато чого іншого. Ті, хто починають, їм, звичайно, потрібно бути такими многорукі, многоног. Повинні самі також в цьому трішки розбиратись і таргетувати, і розуміти, куди тратять гроші, як. А як ти вважаєш, чи повинен юрист, який працює в юридичній компанії, вміти продавати, або там писати гарні пости, або, наприклад, гарно, скажімо так, спілкуватися з суспільством в соцмережах, якось там реагувати? Угу. Це вже необхідність, чи достатньо для вашої компанії людини, яка буде просто грамотним юристом, і все? В ідеалі, звичайно, ми прагнемо до того, щоб в нас були такі універсальні солдати, які можуть і писати, і розмовляти, і продавати себе, компанію, бренд, і ефективно спілкуватися з клієнтами, з потенційними клієнтами, з цільовою аудиторією. Але, на жаль, не всім це дано. І це, ну, потрібно до цього об'єктивно ставитись, розуміти, і просто те, що не дано, на це не акцентувати увагу, а максимально використовувати те, в чому людина класна може себе проявити. Чи то писати, чи бути просто класним юристом, чи може навіть класним продажником. Класно продавати. На жаль, є така тенденція, спостереження у мене деякі, що не всі, хто класно продає, потім класно це реалізує. Тут і є суть компанії, бренду і цілісності бізнесу, як такого. Ці ролі можуть бути розділені, але тоді повинен бути якийсь бек, який закриє це. І я розумію, що як в мене, як в партнера, там 80% часу це продаж, це просування, це партнерські якісь домовленості, продажі, піар. Але я розумію, що в мене є тил. І є люди, які це закриють класно. Можливо, навіть краще, ніж я, тому що в них є час, і вони від цього кайфують. І компанія їм за це вдячна. Слухай, а от таке питання, дуже цікаве, до речі. Як ти виявляєш оцих зірок, так, які можуть потім нести бренд компанії, фактично продавати юридичні послуги? Звичайно, бути юристами. Це перше таке буде складне питання. Як їх можна виявити, так, в компанії, які для тебе доступні методи, способи, як ти це робиш. Це от перше завершення, так? І друге питання. Чи дається їм змога реалізовувати себе як зірка в компанії? Чи партнер в юридичній фірмі, оце повинна бути зірка і більш нікого? Тільки я, можливо, Богдан ще, так, так, твій партнер, а інші – це бекграунд. Хороше запитання. Почну з другого. В нас немає такого, що тільки ми і ніхто інший. Чи то там, я знаю, є там практика написання статей, що партнери не пишуть, наприклад. В нас такої політики немає. Там хлопці, дівчата пишуть, наші колеги, вони публікуються в рамках партнерських відносин там зі ЗМІ чи, ну, від свого імені. Вони теж можуть себе популяризувати за рахунок активів компанії, за рахунок бренду компанії. Тобто в нас позиція, що це повинно бути він-він. Не тільки компанія і партнери, але й всі інші. Цей баланс – це досить складна річ. Звичайно, що не всі будуть задоволені всім, але ми стараємось його все-таки балансувати і давати можливість всім розвиватися, не тільки нам, і наші юристи відвідують різні заходи, популяризують себе. Не всім це подобається, це енергозатратно, це складно, і в нас навіть є там програми навчання, як свої скіли в цьому напрямку прокачати. Тобто компанія в це інвестує там немалі гроші. Ну, тому що ми кажемо, наприклад, у нас є там плани індивідуального розвитку, там, умовно, там, в тебе така от позиція, переходь на іншу, тобі не вистачає раз, два, три. А людина каже, я боюсь публічних виступів.
Ми кажемо, ми теж колись боялись. Не всім це дано зразу. От є курси, є навчання, будь ласка, йди навчайся, якщо хочеш. Не хочеш, ну, будь ласка, ну, ми тобто не будемо заставляти. Тобто, я тебе розумію, що завдяки розвитку молодого експерта, так, вкладання в нього ви і виявляєте, а чи зможе він бути зіркою в компанії, чи ні? Ми даємо можливість всім попробувати себе в різних напрямках. І це в нас все відкрито, публічно. Для всіх однакові правила, без різниці. Там хтось хоче писати, хтось не хоче. Всім дається така можливість і пропонується. Ну, звичайно, хто перший, того і тапочки, як кажуть, да, в народі. Uh-huh. Ми даємо можливість всім. Комусь це, як на нашому сленгу, заходить, комусь не заходить. І ми до цього ставимось нормально, окей. Тобто, ну, не можеш... А нема такої теми, як обізаловка? От ти прийшов, молодий, ти повинен вчитися писати статті або, наприклад, щось більш складне, не знаю. Ну, позовні заяви. Ну, позовні заяви, це зрозуміло. Ну, це саме перше. А от статті, от саме статті. Обізаловки такої немає. У нас є за це система бонусів і премій. О. Хочеш, працюй, пиши. Я це називаю красивим словом маркетингове навантаження. Ну, це не навантаження. Ми це розглядаємо як можливість заробити більше і розвивати за рахунок компанії. Тобто, спочатку це, звичайно, проєктна робота, спочатку клієнт, але не завжди ти загружений на 100%. І не завжди правильно розподілений свій час. Хочеш розвиватись в інших напрямках, ось тобі, будь ласка, інструмент, ось тобі можливість. І ми ще за це, якщо у тебе це буде получатись, будемо давати тобі бонуси, там, відсоток до премії, до зарплати. Питання стосовно конкретних цифр по цьому маркетинговому навантаженню. Чи можеш ти поділитися, як це вираховується? Це декілька статей треба написати, 10-15, щоб отримати якийсь додатковий бонус? Чи як це? Гроші, як воно конвертується? Дуже просто. В нас є методика навантаження, якщо можна назвати, показників стосовно маркетингу, в залежності від посади, яку займає людина. Наприклад, якщо це там молодший персонал, воно, звичайно, зменшено. Якщо це старший там топ, керівники практик, наприклад, то в них ці показники завищені. А воно формується за рахунок годин, які відповідні керівник напрямку там по маркетингу їм затверджує ці години, які вони табелюють на те чи інше завдання. Форм проявлення маркетингових активностей може бути дуже багато. Це підготовка статей, це підготовка коментарів оперативних якихось, це можуть бути виступи, участь в публічних заходах, підготовка матеріалів навіть на сайт якісна, там, чи описання кейсів знакових для компанії чи значних. Тобто варіантів може бути декілька. І вони вже з керівником напрямку по маркетингу це погоджують, затверджують. Є шкала, раз в місяць підводимо підсумки. Раніше у нас була градація там 5, 10, 15, там 30% в залежності від кількості годин. Зараз ми це відпустили, просто якщо певну норму переходиш, все, що більше, це відсоток. Білінгова система це рахує і проблем з цим немає. Клас, дуже зручно. Да. От таке тобі питання. Як ти вважаєш, чи є зараз в компанії зірки, які б могли би стати майбутніми партнерами юридичної фірми Тотум? Чи ви з Богданом так крепко тримаєте посади партнерів і не готові до, наприклад, якогось партнерства або ззовні, або з внутрішнього росту? Я маю на увазі з молодого персоналу. Твоя думка? Я знаю, що вони є. Ми в це віримо, ми це намагаємось всіляко, як це, плекати і сприяти хлопцям, дівчатам в цьому. Але багато чого залежить від них. І в нас є градація по посадах, і є скіли, які повинні бути. І кількість проєктів, маркетингова активність, продажі. У нас це все, ну, менш-більш виписано, формалізовано, вони більш-менш розуміють, як це. Ми не тримаємось за те, що там партнерство там повинно бути тільки я і Богдан. Це неправильний підхід. Звичайно, що партнерство це завжди, це, ну, не тільки треба чимось поділитися в плані там прибутків, а це і відповідальність, це і навантаження, це управлінська робота, це адміністративна робота.
Ну, якщо ну, ми тільки за це. Що стосується зовнішнього партнерства, ми не проти якоїсь інкорпорації з кимось, у нас немає такого там принципово ні, все, от, і тільки так, і не інакше. Але потрібно розуміти, що партнерство – це як шлюб. Це дуже серйозна відповідальна річ. Ми на роботі проводимо більшість часу, ну, мінімум 10 годин в день ми проводимо тут в офісі. І, ну, перетиратись, методи, цінності, методи роботи. Ну, це може звучить так пафосно, але коли ти з цим починаєш працювати, ти розумієш, що це таке і як з цим бути. Ми не проти інкорпорації, але ну, ми повинні розуміти, що це нам дасть. Можливо, у нас з'явиться новий напрямок. І наш новий партнер зможе прийти з портфелем клієнтів, закриє новий напрямок, візьме якусь адміністративну частину на себе. І компанія від цього тільки виграє. І якщо ми співпадемо по цінностях, по підходах – супер. Чому б ні? Ну, це тільки за. Це буде рухати нас далі і далі в розвитку. Тому що зараз у нас позиціонування і практики, вони більше в широкому розумінні на нерухомість. Там земельне будівництво, капітальні інвестиції – це нерухомість в широкому сенсі цього слова. Там суди – це ну, без судів ніяк. Саме в цьому напрямку. Ну і корпоративка, податки, якісь там угоди, транзакції – без цього ніяк. Це як, більш як обслуговуючі речі. Тому ми не проти цього, але це, ну, це, така, ну, це серйозний крок, але ми відкриті. Дякую за відповідь. Давай, щоб завершити тему партнерства, відмотаємо трохи назад, саме до знайомства там, твого з Богданом і до формування цього головного партнерства. Ти і партнер твій Богдан, так? Як це відбулося? Чи підписували ви якусь партнерську угоду? Як вона виглядала тоді? Можливо, вона змінилася. Можливо, зараз це виглядає як такий талмуд великий, де все прописано. От хотілося б дізнатися для молодих експертів, молодих юристів, які хотіли б створювати компанію, входити в партнерство. Як це відбувалося у вас? Які можете дати рекомендації? Познайомились ми з Богданом ще коли були студентами в гуртожитку. От, він працював там на одній компанії, я працював в іншому напрямку. Так спілкувались, перетинались, і потім якось так зав'язалось. У мене відбувся там переломний момент на попередньому місці роботи, у Богдана теж, і ми вирішили, там у нас було там клієнтів на одній руці, ми вирішили починати щось своє. Звичайно, що спочатку ніхто про це не думав, ніхто ні про що не письмово не домовлявся, ми просто робили свою справу, робили її якісно. Але з часом ми ну, почали розростатися, і кількість людей збільшувалась, підходи збільшувалися. Після цього ми сіли і формалізовано там, домовились, хто за який напрямок відповідає. Там, фінанси, продажі, маркетинг, так зване виробництво, якість контролю. От. Оце було, ну, коли вже нас стало більше, тоді ми почали це формалізувати якось письмово, навіть щоб не забути, про що ми домовились. І як хто це розумів. Да? Партнерську угоду виписати, щоб вона там, закривала всі 100% життя компанії, я вважаю, це неможливо. Постійно щось змінюється, кожного дня, якісь обставини, показники, нові підходи. Якісь концептуальні речі потрібно закріпити, і хоча б там, в моєму розумінні 3-5 років, якщо це ігра вдовгу. І це на системний бізнес, на розвиток, то, звичайно, треба закріплювати якісь підходи, там, виходу, входу, перерозподілення, продажу. Що стосується якихось точкових речей, ну, це простіше. Ну, це все простіше робиться. Ну, у нас є колегіальний орган, до речі, управлінський комітет, де всі керівники підрозділів приймають участь і приймають ключові рішення. Як це виглядає? Ну, розкажи, дуже цікаво. Я... Ну, тобто, ми хочемо, там, наприклад, якийсь новий продукт затестити. Чи там, ми розуміємо, що це може бути навантаження на практику. Це HR-напрямок, це фінансове навантаження якесь, це продажі, це маркетинг, це той, та ж практика. Ну, тобто, в нас є система прийняття колегіальних рішень принципових, наприклад, там, хочемо переглянути політику мотивації, атестації. Ми її напрацьовуємо. Це не те, що ми собі вдвох сіли і поспілкувалися. А це ключові люди в компанії, які дотичні до цього і ну, приймаємо рішення колегіально. Да, це не так просто, це затратняче по часу, але ці рішення, в моєму розумінні, вони більш виважені.
От ми собі бачимо це з одного рівня нашого, вони з іншого, з іншої точки зору. Ну і це добре. Це добре. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ну, маємо таку практику і досить плідно. Окей. Коли ми знімали бекстейдж, ти сказав, що для вас дуже важливе визнання ринком, взагалі, так, юридичним ринком вашої компанії. Але ще до моменту визнання відбулося так, що вас визнав ринок конкретної практики. Це ринок нерухомості, я так розумію. Так. Можеш розповісти свою історію, як трапилося так, що ви почали практикувати саме в цих напрямках і спочатку отримали одобрення від ринку безпосередньо, там, нерухомості, наприклад, або земельного там права, так? Як так відбулося? І потім перейдемо там до рейтингів, добре? Відбулося це так в силу історичних подій. Було декілька судових кейсів, по яких ми виступали. Там земельні, майнові питання, ми були просто як юристи, і ми захотіли в цьому розібратись, копнути трошки глибше, ніж поверхнево це робили інші. Просто там по декількох кейсах. Це напрацювало певну експертизу в нас. І після цього клієнт був задоволений підходом, відношенням, відстояли його актив, допустимо, земельний. Так? Він каже, що робити з ним далі? Там щось хочу побудувати, капіталізувати, якісь невід'ємні поліпшення. І він на тому етапі подальшого розвитку довірився нам, за що, звичайно, не можемо не подякувати. І таким чином ми напрацьовували цю експертизу. І ми зрозуміли, що ніша – це ключове. От то, в чому ми розбираємось, ми кажемо, кримінал – це не наше, там, це не наше, ми це не робимо, сімейне – це не наше. У нас є друзі-партнери, яким ми довіряємо. Ось, будь ласка, контакти, спілкуйтесь з ними. Важливо зберігати якість, щоб клієнт був задоволений. Да, там, переманювання клієнтів туди-сюди, це не настільки, це не ключове. У нас є спеціалізація. Цікаве твоє відношення, бо деякі юридичні компанії вважають, що вони повинні закривати всі практики. Ну, наприклад, є там напрямок господарського права, так, або там податкового, але клієнт звертається з питання сімейного права. І от ми не повинні передавати, ми повинні тримати у себе. Твоє бачення і як це відбувається у вас? Як ви домовляєтесь з партнером, щоб він не переманював клієнта? Бо ризики все ж є такі. Ризики є. У нас позиція в компанії, не тільки моя, що ми займаємось тим, в чому ми спеціаліст. Так. Інше ми не беремо і не робимо. Ми про це прямо кажемо клієнту. Якщо він хоче, будь ласка, ми сядемо, розберемось, виставимо йому білінг, але це буде зовсім інший показник. Ми кажемо, от є партнери, колеги на ринку, адвокати, в якості надання послуг яких ми не сумніваємось. Це вже перевірено часом. Це тусовки, це спілкування з студентської лави, там, в кейсах з клієнтами перетинались. І якщо ти один, максимум там, два рази в тебе є як це, кредит довіри, що ти можеш не справитись. Якщо, не дай Бог, хтось підвів мого клієнта, клієнт мені про це скаже, і більше я цю колегу не порекомендую. І воно так історично, воно кристалізується, і все зрозуміло. Чи там хтось щось не виконав, якісь свої зобов'язання. Ринок, в принципі, про це засигналізує, і якби, ну, знаєте, як брехня по селу. Воно розійдеться досить швидко. Тому ми відпускаємо, ми не хочемо брати на себе більше. Чи є ризик, що заберуть клієнта? Він, звичайно, що є. Ну, тут знову ж таки, до першого такого проколу, до першого такого разу. Після цього просто не будемо спілкуватися і передавати клієнтів. Тобто є така етика спілкування між партнерами зовнішніми. Так. А твоє відношення до національних рейтингів в Україні, чи вважаєш ти, що вони повинні бути? Щось, можливо, не задовольняє тебе, щось в них? Твоє відношення взагалі? Позитивно, що вони є. Так. В їх об'єктивності є запитання до певних речей, до методик. Запитання є. Чи можна їх покращити? Ну, мабуть, все можна покращити в цьому житті. Чи є сенс конкретно щось? Ну, мабуть, просто взяти західні методики і по ним тут рухатись.
ну, щоб зняти будь-які запитання. А тобто, скажи, от чому ти вважаєш, є сенс приймати участь? От ваші юридичні компанії приймати участь в національних рейтингах, наприклад? Перш за все, тому що, ну, в кожного, мабуть, є якийсь спортивний інтерес зрозуміти, чого ти вартий. Це перше. Плюс є деякі сфери практики, де без рейтингу реально важко пробитись. І чому нас ринок визнав? Повертаючись, да, до цього запитання. Тому що ми цю роботу робили з топовими компаніями пліч-опліч давно. І нас на субпідряд наймали. Ну, з часом обідно, коли ти робиш 90% роботи, а отримуєш менше 10% чеку. Співпраця з великими топовими компаніями, банками, акредитація, комплаєнс, ну, зразу цього вимагають. Навіть на національному рівні. І національний рівень — це як в моєму розумінні трамплін до міжнародних. Ну, в такому розумінні. А є у вас нагороди якісь міжнародного характеру? Ми тільки цього року почали подавати заявки. От, як я зрозумів з методики, там повинно пройти 2-3 роки, коли ми просто будемо в шорт-лісті, а після цього можна виходити на якісь показники, на якийсь рівень. Поки що у нас міжнародних нагород немає, але ми в цьому напрямку будемо рухатись. Давай по команді. Яка кількість команди вашої юридичної компанії? І стосовно практик, ще раз проговоримо, ключові практики, які от приносять 80% прибутку компанії. Станом на зараз нас 50 людей, 32 – це юридичний персонал. Практики у нас ключові – це земельне аграрне право, це будівництво і капітальні інвестиції, фактично, які покривають нерухомість, це врегулювання спорів, і це корпоративка і податки. Одна практика, ну, ми бачимо в цьому потенціал, і якщо буде відновлення, пожвавлення ринку, я думаю, що це буде в майбутньому дві практики. Які? Корпоративка і податки. Податки – це святе, вони були, будуть завжди. Я теж завжди казав. Я, до речі, коли навчався в юридичному факультеті ще, ну, в вузі, то вибрав для себе спеціалізацію господарське право, бо я розумів, що там цивільне або ще якесь без знання податкового права — це не про що. І тоді це обмежуючий такий фактор. Так, це обмежуючі факти. Ти повинен знати, що таке договір комісії, які податкові наслідки його там укладання, наприклад. І це, звичайно, от я радий, що ти сказав цю фразу, податки вони завжди будуть, завжди. Це практика, мені здається, навічно буде присутня в юридичних компаніях. Скажи, будь ласка, сам ти яку практику ведеш, і як тобі вдається її заміщувати з керівництвом компанії? Я очолюю практику будівництва капітальних інвестицій, да, ну, це нелегко. Будівництво і капітальні інвестиції – це моя практика. Мені, звичайно, близька практика земельно-аграрного, судова практика, тому що я ж в судах бував, ходив, і, ну, я від цього отримую деколи задоволення. От, є деякі речі, коли ти там вибудував праву позицію, цікаво там, чи ніхто не знайшов, а ти знайшов. Ну, мені це приносить якесь моральне задоволення. Ну, підживлююсь енергетично, скажімо так. Поєднувати це, звичайно, важко, і мої хлопці, дівчата, які є в моїй практиці, вони, на жаль, від цього трішки страждають, тому що в першу чергу я ставлю інтереси компанії, управління і інші напрямки, за які я там відповідаю, за піар, за продажі. От, це нелегко, але приходиться домовлятись з усіма і знаходити час і на проектну роботу, і на клієнтів, звичайно. Ну, помагає білінгова система в контролі, сучасні технології, месенджери. Тому, ну, сидіти в офісі — це не завжди доречно і ефективно.
А за рахунок комунікації можна контролювати. А як ти вважаєш твоє ставлення? Чи може бути в юридичній компанії керуючий партнер, який не веде практику, а взагалі займається тільки керівництвом? Чи такого не буває? Неможливо. Ну я скажу, оскільки інтерв'ю було, то не один партнер сказав, що не сказав, що він просто керує в компанії. От твоє ставлення. Чому так? Як ти вважаєш? Це просто специфіка професії. В чому фішка? Якщо, можливо, ми прийдемо до такого рівня менеджменту, що не буде необхідності і потреби мати зворотній зв'язок з виробництвом, як ми його називаємо, це з практиками. Це як кисень. Якщо ти не практикуєш, то ти випадеш з цього ринку дуже швидко. І клієнт це відчує. І чому перевага є спеціалізації? Клієнт до тебе приходить своїм кейсом, і ти йому відразу на зустрічі говориш, буде так і так і так. Ймовірність така, така, така. Ризики можуть бути такі, такі, такі. Все, що ми проговорили, там письмово ви зможете отримати там в протоколі переговорів через день, наприклад. І клієнт розуміє. І клієнт, в нас такі практики, так, що клієнт, процес продажу може тривати і півроку. Uh-huh. Він може походити по ринку, попитати, поперевивчати, або вже прийти підготовленим від колег і задавати точково одне питання, отримати на нього відповідь і прийняти для себе рішення. На відміну, наприклад, там, від кримінальної практики, так? При переслідуванні, коли людина там, в тимчасовому ізоляторі і в нього немає багато вибору. Добре, що цього адвоката допустили. І там продаж відбувається, і партнерство, відносини дуже швидко зароджуються. Тому клієнт це відчуває і неможливо не практикувати. А продавати? Партнеру юридичній компанії, як це відбувається? От дивись, скільки функцій. І керувати, і вести практику, так. І ще й продавати. Так, звичайно, обов'язково. От, чому партнер юридичної компанії повинен продавати, твоє бачення? Чому він повинен приймати участь в цьому процесі залучення коштів в юридичний бізнес? Чому не створити відділ продажу? Наприклад, так? Наприклад. Можна створити відділ продажу. Але чому повинен продавати партнер? Тому що більше, ніж йому, в цій компанії, це нікому не потрібно. Плюс стільки досвіду може бути не в багатьох, або в одиниці. І ключове, що клієнт іде, він хоче мати справу з людиною. На людину бренд. Абсолютно. Тобто він може прийти і там, наприклад, каже, там твій старший юрист мені там пропонує оце зробити. Як ти до цього ставишся? Кажу, підтримую. Окей. Там слово, довіра, оце ключове, і людські відносини, от хто по той бік стола, хто твій партнер, кому ти зможеш подзвонити вночі і сказати, в мене така проблема. От класне зараз буде запитання, так. Як ти справляєшся з тим, що дивись, треба керувати, звичайно, ми кажемо про делегування, да. Так, про там молодший персонал. Але є такі ситуації, коли клієнт приходить до тебе і каже, я хочу працювати тільки з тобою. От як тобі вдається, як керуючому партнеру, до якого прийшов клієнт, який каже, що Юра, я хочу працювати тільки з тобою, я довіряю тільки тобі. А ти розумієш, що в тебе є там інші обов'язки, ти розумієш, що в тебе є експерт. А як вдається врегулювати ось це питання? Це дуже важливий і цікавий момент, насправді, для партнера в юридичній компанії, коли він може передати клієнту, там молодшому спеціалісту, звичайно, під контролем, але от як це відбувається з твоєї точки зору? Якщо є такий запит, наприклад, так. Я намагаюся клієнта переконати в експертності, звичайно, молодшому персоналу ніхто не передає, там радника чи старшого юриста, який в цьому розбирається. Якщо і це не допомагає, звичайно, можна поспілкуватися про персональні ставки по годині. Так? Це теж дуже приземляє наш бізнес. Звичайно, є такі кейси, такі клієнти, які приходиться вести самому.
І ну, я про це чесно і відкрито завжди кажу. Ви ж розумієте, що я не буду сидіти і це ручками все робити. Буде робити команда, але я з вами комунікую тільки я і відповідаю на всі питання я. І я за все відповідальний. От так, така усічена форма задоволення інтересів клієнта зазвичай працює. Ну, всі ж розуміють, що ми обмежені в часі. І в нас дві руки, дві ноги, і ну, всім так. потрібно спати, жити і розвиватися якось. Ну. Адвокатська монополія так. і твоє ставлення до цього питання і процесу в Україні? Складне так? питання. Різні точки зору. Я ж член правління Асоціації адвокатів України. От, я розумію, що правила гри на ринку повинні бути. Але і обмежувати когось примусово – це теж не досить добре. Що ти маєш на увазі під обмеженням? Ну, ти не будеш мати можливості сходити в суд, наприклад. Так? Але є деколи зловживання, коли ну, тобто, некоректні якісь речі, конфіденційність, етика, такі ключові моменти і точки контролю повинні бути. Умовно, там, не хочете здавати іспити, не хочете, але на вас, ну, в моєму розумінні, якісь там правила повинні розповсюджуватись. Якийсь має бути фільтр доступу до професії. Так. Ну, це об'єктивні речі, тобто хто би що б там не говорив, не ображався, але ну, на Заході ця система працює, і вона працює набагато жорсткіше, ніж в нас. Потрібно заслужити, щоб тебе в колегію прийняли того чи іншого регіону і дозволили практикувати, наприклад, в Штатах. У нас ну, це зовсім простіше і легше ще. Ну, але це, що ці іспити, це не всім добре, не всім зручно, хтось не хоче здавати комусь... перехідними положеннями закону автоматично. Ну, багато запитань. А от тема дуже болюча з балами для адвокатів. От твоє теж ставлення. Що ти думаєш з цього приводу? А... З приводу взагалі існування цих балів? Міряти температуру по палаті потрібно завжди. Це однозначно. Якщо ми говоримо, що людина з професії і це певний карт-бланш, так? І довіри, і клієнтів, людей. Це важливо, тому що в людей може бути по-різному. Ну, доля може бути вирішена, і від професіоналізму, і підходу багато чого залежить. Але монополії на ці речі бути не повинно. Де хочете, там робіть, стажуйтесь, навчайтесь, отримуйте ці бали. В принципі, це нормально. Навіть чисто спортивний інтерес для себе зрозуміти, на якому я рівні. Тобто наша професія така, що постійно потрібно розвиватись, постійно. Немає такого. Я теж, ну, моя позиція за розвиток юридичного ринку, взагалі ти знаєш, що наш проєкт – це там, Академія консалтингового бізнесу, курси для юристів. Ми робимо величезний вклад, бо всім відомо, що вузи відірвані від практики. Абсолютно, так? І експертів, які ми отримуємо, це… Експерти тільки з базою, куди можна так от по кирпичику там щось накладувати і творити зірок, так, як ти кажеш. Да. І виникає, звичайно, питання стосовно того, навіщо обмежувати і монополізувати ринок, коли ми всі робимо цей величезний вклад в те, щоб юридична професія була ну, професією, доступною, достойною, так, і відстоювала ім'я адвоката або там юриста. Тому це болюче питання, я задаю його тобі, хотілося б почути твою відповідь, дякую тобі за це. Дивись, дуже багато говориш ти про маркетинг, і бачу, що цікавить тебе ця тема, цей напрямок. Позиція в компанії маркетолога або директора з маркетингу, піар, там, керівника, чому вона потрібна в юридичному бізнесі і яка роль? Чи не перетягує керуючий партнер на себе це покривало, так? Чи одіяло, як сказати українською мовою правильно, в ролі маркетингу? Чи даєш ти можливість і змогу директору по маркетингу проявити себе? Звичайно, ну, я вважаю, ну, що я хлопців, дівчат з цього відділу стараюсь максимально не обмежувати. Я б з радістю хотів цим займатися сам, тому що це дуже цікаво.
як на мене. Мені це цікаво, там, ну, там можна в цьому розбиратись дуже довго, але є ще інші напрямки, інші обов'язки, я фізично це не встигаю робити. Це потрібно. Партнер компанії – це обличчя бренду, він повинен так чи інакше, він за замовчуванням повинен виконувати якусь маркетингову функцію. Але маркетинг – це не тільки ходити і виступати на івентах чи писати статті, це багато іншої кропіткої організаційної роботи, яку потрібно робити. Бюджети, івенти, планування, організація – це також багато управлінської функції. Міряти, аналізувати, тестити, спробувати нові підходи – це, ну, це ще динамічніший напрямок, ніж юриспруденція. А з розвитком діджиталу це, ну, неймовірно. Ну, можливості і використання цих можливостей, ну, це за цим майбутнє і прориви. В моєму розумінні, хто це першим освоїть, це й багато чого виграє. Це можливість донести свою експертність до дуже великого кола людей. Ну, це просто, ну, квантовий скачок, ніж те, що було раніше, популяризувати себе, правильно це зробити, екологічно, коректно, вчасно, неназойливо, з мінімальними затратами бюджету, а не з освоєнням бюджету, а з ефективним використанням. Дуже, ну, гарно, красиво розповідаєш. Чи не відбувається на практиці отак, от, що директор з маркетингу там, або піарщик приходить до тебе і каже: Юрій, ми тут отак, отак, отак. Ти подивився, сказав, не пойдет. Такі випадки мають місце бути. Так. Звичайно, ну, в нас не було такого місяця, щоб ми з першого разу затвердили там маркетинговий бюджет на місяць. Але ми з Андрієм, з керівником цього напрямку, єдині в цьому підході, що ми не освоюємо, ми інвестуємо. І з розумом. Тобто є якісь організатори якихось заходів. Сходили, подивились, отримали фідбек і приймаємо рішення, продовжувати, не продовжувати. Затестили і тоді теж приймаємо якісь рішення. Звичайно, що, ну, не з першого разу це виходить в нас, але там, якщо каже Андрій, давай попробуємо, я не можу йому в цьому відмовити. Тобто в нас є гранично допустимі показники, і ми думаємо, як це використати на благо, на розвиток, в що інвестувати. От. Ну, це дискусія, це завжди 2-3-4 погляди на одні ті самі підходи, на результати, які дає то чи інше маркетингова активність, проявлення. І воно не завжди має таку реакцію, як, наприклад, діджитал, да? Піар, виступи, якісь експертиза, популяризація серед ринку, воно такий має наростаючий, розтягнутий в часі ефект, але він теж має місце бути. Головне про це все пам'ятати, фіксувати і потім аналізувати. І на, в результаті аналізу приймати вже зважені рішення, тому що... Правлінське рішення. Да, тому що бюджети можуть бути просто неймовірними. Ну так. І зараз на цьому багато хто, ну, такий хайп, я бачу, є в цьому напрямку. Це не завжди коректно, не завжди якісно і не завжди виправдане співвідношення ціна-якості. Що за картини такі? Я бачу, там велика картина. Ну, кажуть, не ваша. Ні, це подарунок. Подарунок. Це ви готуєте подарунок? На подарунок, так. Це ми вибрали з партнером. От, щоб подарувати, і скоро ми її звідси заберемо. Просто були, колега була в Іспанії і запропонувала як варіант, і так ми прибарахлились, якщо можна так сказати. Ну прикольно, це Будда, так? Так, так. Ну ми там такий глибокий сенс закладаємо, ну будемо дарувати, буде цікаво. Ну, прикольно, я дуже полюбляю. Сам пишу картини, якщо спостерігаєте так за мною в соціальних сетях, то я пишу теж дуже багато картин. Якщо будете у нас в офісі, я вам покажу. Обов'язково. А продаєте? Ніколи про це не думав, більше дарую, але кажуть, що може вже варто зробити виставку та прикрутити цінник. Ну, хоча б попробувати. Ну, будемо пробувати. Що використовує ваша юридична компанія для роботи з клієнтами і для роботи з персоналом? Станом на зараз у нас використовується одна система. Це система ОДУ,
бельгійська з відкритим кодом, яку ми під себе постійно вдосконалюємо і дописуємо, допилюємо. Це ERP-система, так? Так, це ERP-система, яка включає блок фінансів, продажів, маркетингу, табелювання, проекти, відпустки, премії, навіть вже на стадії розробки модулю по гейміфікації, по рейтингу, по практиках, по юристах, по чеках, по годинах. Кожен юрист працює в цій системі? Так, кожен. Компанії. Так, кожен. А як ви добилися того, що юрист почав розбиратися з цим усім? Наскільки важко запровадити таку систему? От розкажи свою історію і практику. Це не перша і не єдина система, яка в нас була. До цього ми користувалися Bittrex 24. Відбулись збої, вірус Петя, Медок, оця історія. Тоді ми прийняли рішення про зміну. І, звичайно, функціонал нас не влаштовував. Він був більш обмежений. Далось це нелегко. В першу чергу треба починати з себе. Якщо партнер почне це робити, якщо партнер скаже, будь ласка, твоя премія в системі, чи твоя зарплата, ну, ми до таких радикальних методів не дійшли, хоча був момент, коли, тобто, всі проти були. Це щось нове, це некомфортно, це форма контролю, вона менш-більш об'єктивна. Якщо ти починаєш з себе, то з часом, це стає легше і простіше, і коли вливається нова кров, приходять нові люди, це за замовчуванням. От ми працюємо ось так. Все відбувається ось так. Табелювання ось тут, все ось тут. Тобто підхід не такий, що от я сказав і все, а в першу чергу з себе. Так? Ну, звичайно. Тобто можна сказати і що. Знайдуть 200 причин, чому не вийшло. Не змогли. А чи з'являвся персонал, коли запроваджували нову якусь систему? Чи не було такого внутрішнього саботажу? Частково саботаж був, поки партнери самостійно не почали наполягати і показувати. Не виходить, давай я тобі покажу. От, давай так. Ну, нас тоді ще було не 50, звичайно, там в районі 15 чи до 20, це було простіше і легше. А саботаж частково був, але незначний. Люди через це не звільнились, вони пішли в декретні відпустки за цей час. Так от, да. Якби потрібно себе починати. Зараз, звичайно, це все відеоінструкції, певний набір по посаді, по функціоналу, по рівнях доступу. Там приходить людина на якусь посаду, будь ласка, є відео, навчання, там, є інтегратори, хлопці, які, компанії, які підтримують, там, якщо є якісь там специфічні запитання. Є, в ідеалі, звичайно, мати якогось такого апологета в себе цієї системи, який би був на голову вище інших. Тобто, щоб він розбирався не тільки в тому функціоналі, який потрібен йому, а й у всьому. От, є такий у вас компанія? Є, це позиція радника. Просто, йому реально за це подякувати, тому що він взяв на себе це, каже, він перший, хто в цьому розібрався, він нас заразив цим, в хорошому сенсі слова, і всіх інших, є якісь проблеми, ще щось. Будь ласка, якщо не виходить, тоді вже до зовнішньої підтримки. Як ти вважаєш застосування цього підходу з ERP-системою, чи дало результати в компанії? І наскільки в процентному відношенні ти відчуваєш, що виріс рівень компанії, можливо, це якось проявилося в доходах фірми? Ну, я можу сказати, що компанія там за останній час виросла, ну, останній час це 2 роки, там, в 2 рази, наприклад, в плані людей. Зараз нас 50. Це дуже суттєво дало, пришвидшило процес продажу. Формалізація відносин з клієнтом, виставлення рахунків, актів, комерційних пропозицій. І project management, контроль, табелювання, білінг. Це дуже спрощує і пришвидшує. Якщо б ми працювали так, як ми працювали в Excel, ми б не осягнули цього вдвох. На рівні партнерів, людей, які цим керують, управляють. Це дашборди, це розуміння, аналітика і це система. Це цифри тверді, що саме ключове, а не розмови.
там красиві очі, там якісь відносини, є об'єктивні фактори. Ось тепер я відчуваю, що таке правильне управлінське рішення, тому що воно підкріплене конкретними цифрами. Да, да. І тепер я відчуваю, чому тобі цікавий діджитал-маркетинг. Бо там все теж в цифрах конкретно. Абсолютно в кожну годину можна провалитись, порахувати, подивитись, звичайно, поміряти і зрозуміти, чи це ефективно, чи не ефективно. А як ти вважаєш, професія юриста взагалі і оці важкі штучки для розуміння на рівні там діджитал-маркетингу або там CRM, системи, як простому юристу, який закінчує український вуз, дійти до цього, так? Взагалі, навіть давай візьмемо ширше. От як так відбувається, що у нас в країні в вузах юристів не навчають бізнесу? І чи потрібно їх навчати? Мені видається, що якимось азам бізнесу потрібно навчати абсолютно всіх. Незалежно, чи ти юрист, чи ти управлінець, чи ти економіст. Якимось елементарним речам. На жаль, наука відірвана, класична наука в розумінні того, як держава до цього ставиться. Але є такі платформи, як ваша, завдяки чому люди можуть це зрозуміти і поюзати, і повчитись на чужих помилках, на чужій історії. Да? В наш період такого не було. На жаль, це лише був досвід кров'ю, потом, шишками, проблемами, факапами. Це до, ну, і того були такі стереотипи, що там можна стати партнером через такий проміжок часу. Uh-huh. А діджитал, ці комунікації, ці інструменти, вони, ну, ці речі можна пройти набагато швидше і зрозуміти. Тобто ми до цього прийшли там через 3 роки. А, наприклад, користувачі вашої системи можуть це зрозуміти там через місяць, 2 чи півроку активного навчання і юзання. Тобто є якесь рішення, яке вже пройшли. Велосипед хтось видумав. Для чого його видумувати? Просто треба ним користуватися, розуміти, який функціонал і як з ним працювати. Нам приходилось в якійсь частині видумувати цей велосипед, розуміти для себе ці речі. Ну, а тут є готово, це ж а супер. А як ти відносишся до ставлення деяких адвокатів, які кажуть, що насправді ми не надаємо послуги, ми не продаємо, ми надаємо правову допомогу. От де знайти ось цей баланс? Mm-hmm. Тобто доктрина, яку дає нам вуз, вона от натягує на тебе, ну, таку маску того, що ти захисник, ти повинен надавати правову там послугу, так, допомогу. Так. І як з цим справлятися? І твоє відношення в юридичній компанії, ну, ти вважаєш, що це бізнес, це ж продаж, це є продаж, ви продаєте. Чи це все-таки надання правової якоїсь допомоги? Розумієш, питання в цьому. Є 2 підходи. Чи це бізнес, чи це ремесло. Цікаво. Да, тобто і такий варіант має право на життя і на успіх. Але це просто різні моделі. Можна бути індивідуально практикуючим адвокатом з мінімальною кількістю помічників, заробляти пристойно на життя, заробляти собі на життя і кайфувати від професії, і бути ремесленником, да, в класичному розумінні. Це ремесло. Якщо бізнес і це системний бізнес, це інші підходи. Вони виключні, не такі, як там. Ти повинен розуміти, що юриспруденцією класичною ти займаєшся там у кращому випадку 20% свого часу, все інше – це менеджмент, управління і всі ці речі, які ми до цього проговорювали. І ця модель може мати право на життя, і ця. І від цієї можна отримувати достойні гонорари, від цієї отримувати задоволення, від цієї. Просто кожен робить для себе цей вибір, і потрібно розуміти, що є такий і такий напрямок, а не бути десь посередині. От або туди, і це системно, і ти розумієш, і ти здаєш собі звіт, що юриспруденцію, на жаль, от, наприклад, там я деколи сумую, що в мене немає можливості сходити по цій чи іншій справі в суд. Об'єктивно, немає на це часу фізично. Да? Але я розумію, що підуть колеги, і я знаю, що вони класно виступлять, вони зроблять все можливе, і компанія від цього тільки виграє, тому що в цей момент я там підпишу якийсь великий контракт чи проведу успішні переговори.
Ну просто це треба розуміти, усвідомлювати, йти або цим шляхом, і вони абсолютно, абсолютно життєво здатні. Просто це треба розуміти і з повагою ставитись до того чи іншого вибору, колеги. Продовжуючи тему новітніх технологій, як ти вважаєш напрямок Legal Tech і його розвиток? Ну і взагалі, чи замінять роботи юристів? Твоє ставлення? Я думаю, що вони не замінять юристів цілком, але вони шаблонну, технічну, рутинну роботу, звичайно, заберуть, оптимізують витрати часу, білінгові рахунки і багато чого іншого. Багато чого заберуть, і це є нормально. Вже є там технології, які там з ймовірністю до 97% моделюють то чи інше рішення суду, яке буде в тому чи іншому кейсі, якомусь нескладному. Але юриспруденція – це, ну, це розвиток, це діалектика, це співставлення, аналітика. Оцю річ штучний інтелект на даному етапі ще не може забрати. Ну, якщо дойде до того, що інтелект зможе це забрати, то тут не буде стояти питання юридичної професії чи не юридичної професії. Тут може стояти питання людства і життя чи не життя людства, і всі там останні конференції, технології і розмови там людей, які правлять цим світом, про це. Навіть якщо там банально там Папа Римський про це говорить. Ілон да? Маск, наприклад. Да. Тобто це люди, які там візію нашу визначають там на роки вперед, вони розуміють, що людство буде сконцентровано на тому, щоб захищати себе від штучного інтелекту. Умовно, пилосос, який там вдома пилососить, да? Та ти там йому поставив перешкоду, він її об'їхав. Але він пам'ятає, що він цій точці ще не прибрав. Да? І це вже дає сигнали задумуватись. Там, чи Google календар як асистент, який тобі нагадує, що тобі треба виїжджати на зустріч, бо затори. І ти себе ловиш на думці, так, а він ж не знає, що я можу поїхати на метро. Да? Він рахує зазвичай, як я їжджу на автомобілі. І багато таких інших речей, і це насправді, якщо заглибитись, подумати, ну мені це страшно. Страшно. Ну на даному етапі я думаю, що в юристів і в професіоналів, які розбираються в своєму, вистачить роботи в своєму ділі. А технічну роботу за неї платити ніхто не хоче. Це об'єктивно. П'ять питань від Олексія Кравченка. Давай. Твоє ставлення до грошей. Що для тебе гроші? Гроші – це ресурс реалізації як особистісного, так і професійного розвитку і задоволення тих чи інших потреб. Це, в першу чергу, ресурс, який дозволяє думати по-іншому, приймати інші рішення. Можна навіть сказати, дехто навіть говорить відчувати себе по-іншому. І я це спостерігаю, ну, на деяких людях. Чи добре це, чи погано, просто, ну, щоб не було кумира, да, ну, якщо до цього ставитися як до ресурсу, то проблем не буде. Спорт і фізичний стан, здоров'я. Наскільки ти відчуваєш себе здоровим? Ну, скажімо так, я не жаліюсь станом на зараз, але на спорт зазвичай часу не дуже вистачає. Добре, що ми хоч з хлопцями збираємось там раз в тиждень на футбол побігати. От, це теж їхня ініціатива, да, і молодці, що тягнуть туди. На жаль, часу не вистачає. Час від часу, ну, стараюсь хоча б тиждень-два ходити, раз-два в тиждень у басейн. А на інше, на жаль, часу поки не вистачає. Як ти емоційно перемикаєш себе? Що для тебе хобі? Яке у тебе хобі? Так? Хобі в мене колись цікавився політикою. Цікаве хобі. Ну як, тобто розбирати, аналізувати. Станом на зараз, як таких ярко, там таких немає таких хобі. Можливо, там якийсь бізнес-девелопмент інших напрямків, які там пов'язані з нерухомістю. Тому що в цьому ринку є певна експертиза, розуміння, кон'юнктури. Емоційно це, звичайно, сім'я, це маленька донечка, ти там приходиш і про все забуваєш. А на якісь такі більш серйозні речі, на жаль, часу немає, тому що приходиться аналізувати за тиждень багато-багато різних речей. Але один день, ну, залишаю для сім'ї. Це стараюсь. Так. Ну, якщо виходить два, то два, але один – це святе. Соціальні проекти і благодійність. Твої відношення до них? І чи приймаєш ти участь в якихось благодійних проєктах? В
благодійних проєктах, звичайно, є будинкам деяким допомагаємо. Співробітники самі виступають ініціаторами, просять, там, кажуть, давайте там поможемо, ми там все організуємо. Будь ласка. Ну, ми це так, не афішуємо, робимо це як плюсик в карму. Зробив і супер. Тобто, час від часу, мені видається, що, на жаль, в суспільстві ця роль, вона трохи неправильно сприймається. На жаль, асоціативний ряд з благодійним фондом завжди, що це там збирають гроші і не факт, що щось відбудеться. Да? Є приклад таблеточок, позитивний, якщо б їх було більше, це було б набагато краще. Приклад такий був, в суспільстві є певна кількість негативу, який культивується, мабуть, в тому числі через телевізор, умовно. Ну, мені щось так здається, просто я вже там, мабуть, років 15 телевізор не дивлюсь взагалі. Є такий негатив, і от в мене там в будинку, де я живу, є чат. Там люди проявили в моєму розумінні більше людяності, коли спасали собачку і потратили на це там десяток тисяч гривень, ніж просто допомогти якимось іншим людям. Ну, це є така проблема, як на мене, в суспільстві в нас. От. Ну, потрібно займатися. Є деякі проекти про боно. Тобто займаємось. Ну, це зазвичай не профільні якісь такі речі, це громадяни. Там, наприклад, там, знайома подзвонила, каже, там, у моєї бабусі якісь там проблеми. Вона приходить і розказує, що їй там не хочуть пенсію нараховувати на 500 гривень більшу, тому що не зараховують її стаж, як там вчительки. А в неї є грамота Радянського Союзу, всесоюзна, що вона почесний вчитель року. А вони за цей період не хочуть її застосовувати. Цей коефіцієнт повищуючий. Ну, тобто, приходиться займатися і таким, формувати цю практику, поглиблюватись і казати, ну, камон, ребята, куди? Ну так. Скільки можна? Ну, тобто, є такі якісь речі, ну, вони не часті, звичайно, але бувають. Буває, цим потрібно займатися. Це відношення внутрішнє кожного. Є запит, займаєшся. Немає запиту, значить, так, теж окей. Чи віриш ти в Бога? Да, звичайно. Якщо ти зустрів би його колись, що б ти сказав йому? Можна я не буду на це питання відповідати? Ну, це дуже філософське, і тут, ну, я думаю, нам би часу не вистачило. Ну, години точно. Це, звичайно, твоє право. Да. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Друзі, дякую. Підписуйтесь на наш канал, юридична фірма Тотон, Юрій Хапко. Дякую.